всю свою енергію, всю свою любов віддаю туди. Отак, треба в'язати пальчиком. Це дуже просто і легко. Так, волонтерка Зінаїда Техза починає плести килимок для військових. 72-річна жінка на пенсії. Таким чином, каже, хоче допомогти українським захисникам. Це таке ніби більше на осінь, на зиму. Тому що зараз можна ще присісти на святу землю, на цемент, а це і в машину покласти, щоб тепленько було, і в танк покласти, і на землю сісти. Залишки тканини для роботи Зінаїда Тех забере у швейних майстернях безкоштовно. Кожний виріб створює з різних кольорів. Жінка каже, з 3000 килимків, які передала на фронт від початку російсько-української війни, ще не було однакового. Це така честь, що ти маленьку маковиночку робиш для того, для своїх і батьківщини, для своїх військових. Пенсія маленька, грошима трошки там я колись допомагала, продуктами теж. А от цим я щаслива, що я це зможу робити. Коли є матеріал, розповідає Зінаїда Техза, вона в день може сплести 3 килимки. Ці вже готові, їх волонтерка передасть військовим, які перші звернуться. Хтось продуктами, хтось маскувальними сітками, а це от моя, це моє так як повітря. Я знаю, що це їм треба і сісти, і поїхати. Сів на свій килимочок і... щоб мав свій килимочок. 4 роки тому, каже Зінаїда Техза, її відзначили як волонтерку. Посвятили волонтери. От мій значок волонтера. Зінаїда Техза каже, що кожен ранок починає з молитви за українських захисників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Жінка розповідає про повномасштабну війну, яку розпочала Росія, вона дізналася з телевізора. 24 лютого це була незвичайна подія, яку ми ніколи не надіялися, що так можуть зробити наші браття. Наші, хіба ж це браття, можуть так зробити. У кімнаті Зінаїди Техзи зараз є 130 готових килимків, які жінка з початку повномасштабної війни передасть на фронт українським захисникам вперше. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.